Припинено електропостачання та зруйновані приватні будинки. Російські військові обстрілювали території Миколаївського та Баштанського районів області. У Миколаєві встановили меморіальну дошку поету, заслуженому журналісту Володимиру Пучкову. У Миколаєві відбулася виставка вишитих робіт майстрині військовослужбовиці. Протягом доби 8 вересня та у ніч проти 9 вересня війська Російської Федерації обстрілювали території Миколаївського та Баштанського районів області. Внаслідок обстрілів виникла пожежа, знеструмлено населені пункти у двох громадах. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Миколаївському районі під обстріл військ Російської Федерації потрапили населені пункти Шевченківської громади, а саме селище Тернові Поди та село Мирне. Постраждалих там немає. Також у ніч проти 9 вересня російські війська обстрілювали селище Любомирівка та села Зоря й Котляреве. Загиблих та поранених немає. У Баштанському районі окупаційні війська гатили по територіях Широківської, Інгульської, Березнегувацької та Баштанської громади. В селі Широке Широківської громади обстріляли зруйновану будівлю центру надання адміністративних послуг та школу. Загиблих та поранених немає. Також обстріляли околиці села Перемога Інгульської громади. Постраждалих та пошкоджень там немає. Внаслідок нічних обстрілів Інгульської громади знеструмлено 5 населених пунктів Інгульської громади, що у Баштанському районі. Тривають обстріли територій та прилеглих населених пунктів Березнегувацької громади, внаслідок яких виникла пожежа листяної та хвойної підстилки у лісі Березнегувацького лісового господарства. Загиблих та поранених немає. У ніч проти 9 вересня Збройні сили Російської Федерації обстріляли територію Явкінського старостинського округу, що у Баштанській громаді. Внаслідок обстрілу припинено електропостачання на території всієї громади. Наразі електропостачання поступово відновлюють. У Вознесенському та Первомайському районах день та ніч минули спокійно. Основні зусилля ворог зосередив на утриманні займаних рубежів. Проводить перегрупування, вишукує можливості для налагодження логістичного забезпечення підрозділів, активізує повітряну розвідку. Протягом ночі ворог завдав ракетного удару зенітно-ракетної системи С-300 по об'єктам цивільної інфраструктури Баштанського району Миколаївщини. Пошкоджено 2 сільськогосподарських підприємства, приватні обійстя, лінії електропередач. Постраждалих нема. За минулу добу під обстріли російських військових потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані на території Шевченківської, Широківської, Інгульської, Баштанської та Березнегувацької громад. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. В результаті обстрілів трапилися пожежі на відкритій території та в лісових масивах. Постраждали житлові будинки, заклади освіти та господарські споруди. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 671 людина. За добу 8 вересня на території Миколаївської області рятувальники зареєстрували 6 пожеж. Одна з них виникла внаслідок влучання російських боєприпасів та уламків від них. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. Після обстрілу російськими військами сталася пожежа листяного та хвойного лісу на території Березнегувацького лісового господарства Баштанського району. Про пожежу рятувальники сповістили о 13:34. Пожежу загасили о 15:39 на загальній площі 2,5 гектара, з яких 1,5 гектара листяного лісу, 1 гектар хвойного. Інші 5 пожеж, за даними надзвичайників, не пов'язані з бойовими діями. Втрати російських військ станом на 9 вересня. Особовий склад – близько 51 900 осіб. Танки – 2122 одиниці. Бойові броньовані машини – 4575 одиниць. 1237 артилерійських систем, 306 реактивних систем залпового вогню, 159 засобів протиповітряної оборони. 239 літаків, 888 безпілотних літальних апаратів, 211 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3399 одиниць. Спеціальна техніка – 114 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 214 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У літературному сквері, що біля Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького, встановили меморіальну дошку Володимиру Пучкову – поету, журналісту, багаторічному головному редактору газети «Вечірній Миколаїв». Пам'ятну дошку розробив та виготовив скульптор Іван Булавицький.
встановлюють під його керуванням. Постамент виконаний з красного полірованого граніту. Вот. Верхня часть, главная часть. Мы отошли от портретного сходства какого-то, потому что тоже как-то это все немножко устарело. И учитывая, какой скромный был и не рисовался, так сказать, на каждом углу, мы пришли к мнению, что нужна его поэзия, четверостишие очень, которая всем нравится и именно показывает наш край. И краткая біографія, не біографія, краткі заслуги його, ким він був. Пам'ятну дошку Володимиру Пучкову встановили у літературному сквері. Відкрити її планували до дня народження поета, 15 березня. Завадила війна. Літературний сквер – це 9 дерев, які висаджені на честь миколаївських літераторів. І ця дошка встановлена біля берези, яку висаджував сам Володимир Юрійович Пучков. Власне, тому і саме тут. І якщо ви побачите конструкцію літературного сквера, ви побачите, що є 9 місць, на яких можуть бути встановлені аналогічні дошки. Меморіальну дошку встановили напередодні Дня міста та у день народження газети «Вечірній Миколаїв», де з 1994 року Володимир Пучков працював головним редактором. Так склалася доля, що Володимир Юрійович Пучков – це не просто мій головний редактор, а ще близька людина, яку я знаю дуже багато років. Це старший брат моєї матері, тобто мій дядько. Нашій газеті виповнюється 32 роки. Тобто сьогодні день народження редакції, день народження міської газети і така знаменна подія. Меморіальну дошку виготовили за гроші з міського бюджету. Вартість – близько 35 тисяч гривень. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Лев з Каштанового скверу та ворота на обсерваторній. Донедавна ці міські пейзажі красувалися лише на папері формату А3 миколаївського художника Сергія Луньова, який через інсульт не може творити далі. Та відтепер кожен миколаївець може побачити дві роботи митця і на стіні звичайнісінького гаражу. Ідея насправді виникла спонтанно, бо ми познайомилися з художником, який проживає в будинку, де ми попередньо робили мурал, втілювали мурал дворічної давнини. У нього дуже великий стаж, дуже багато картин, дуже талановитий, але наразі через стан здоров'я він не може. Художник, який не малює, це як наче якийсь співак, який не співає. І дуже захотілося, ну мені принаймні, щоб якось цей голос його творчий продовжив звучати. Художник Сергій Луньов показав кореспондентам Суспільного свої роботи, цінність яких підкреслила Альона. Це як, знаєте, такий, як наче трошки забутий припорошений скарб, тому хотілося витягти його на білий світ, здути пилячку і показати людям, що ось дивіться, можливо, хтось захоче придбати. Тим паче, що сам художник каже, що вони продаються і що при продажу можна навіть, як це зараз заведено, відчисляти там якісь там 10% ЗСУ, щоб підтримати і творчість, і на благо миру, і на благо воїнів. Мураліст Дмитро Слепуха говорить, на створення муралу пішов тиждень. Рисунок сам, ну, дня 3, наверное. Но нужно было подготовить стену, нужно было покрасить, зашпатлевать, почистить. По этой улице тут очень много есть еще мест, где можно рисовать. Ну, это, я думаю, на следующий год. Висота муралу на різних ділянках сягає від 1 метра 70 сантиметрів до 2 метрів 70 сантиметрів. Ширина складає понад 8 метрів. Яскравий малюнок привертає увагу місцевих жителів. Очень приятно, что Николаев становится немножко интереснее, немножко раскрашеннее, веселее, цветнее. Приятно, красиво, класно. Побольше бы таких муралов в Николаеве. Через пережитий інсульт сам Сергій Луньов не зміг розповісти про свої картини, тільки посміхається. Значить, все не дарма, кажуть муралісти. І закликають всіх поціновувачів мистецтва звернути увагу на талановитого художника, в творчому доробку якого 161 картина. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Метелики, квіти, діти. Основна тематика картин – вишитих майстриною Єлизаветою Козирєвою. В роботах превалюють монохромні кольори, аби споглядаючи картину, глядач не відволікався від основного її задуму, говорить авторка. Вишивкою я почала займатися майже з дитинства. Це передавалося від бабусі, з поколінь в покоління.
Я учасник багатьох міжнародних виставок, по всій Україні майже ми проїхали, показали роботи. Я почала вишивати в техніці крест, потім я вивчала техніку вишивки стрічками, захопив мене бісер, а на даний момент я вишиваю мікровишивку, це прикраси, каблучки, сережки. Вже в дорослому житті жінка створила понад 50 вишивок, але не творчістю єдиною. Працювала юристом, і так сталося, що в декретній відпустці ми спробували з чоловіком себе в бізнесі. У нас був бізнес будівництва, судоремонту по Україні і Європі. Також у нас був свій ресторан, магазин, і наприкінці я вирішила себе ще спробувати в транспортному бізнесі. Згадуючи про початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, Єлизавета не стримує сліз. Мій син, він захищає батьківщину. Він просив мене: мамо, уїдь з країни. Ну, коли почалось коло нас прильоти, і дуже сильні прильоти, я вирішила, що треба спасати маму і ще одного сина. І я на деякий час виїхала до Польщі. Дуже добре приймали, дуже добре мені там було, але я не змогла. Було вирішено їхати додому всім, всією сім'єю, так як мій син міг вернутися в будь-який момент додому, а мами вдома немає. Я в суботу приїхала в Миколаїв, і в понеділок я була в воєнкоматі, щоб стати поряд з сином на захист вітчизни. Проходить службу в ЗСУ Єлизавета вже близько 4 місяців. Дуже складно було прийти до частини і отримати зброю. Ну, яка жінка може бути з автоматом? Жінка повинна народжувати дітей, жінка повинна захищати домівку. Чужих не повинно бути на нашій Україні, чужих треба гнати. І ми будемо до останнього захищати батьківщину, захищати рідний Миколаїв. Про захід, присвячений роботам майстрині військовослужбовиці, говорить керівниця бібліотеки Інга Хоржевська. Сьогодні відкривається виставка, яка має назву «Берегіння дому». Нам захотілося напередодні Дня міста поділитися з нашими відвідувачами особливим настроєм, особливою атмосферою, яку створюють ці затишні, милі, витончені роботи цієї майстрині. Я дуже задоволена, що Єлизавета зробила нам таку шану. Очільниця культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Валентина Кривцова говорить, що ця виставка унікальна. Ми хочемо розповісти про життя, про долі миколаївських жінок, які стають на захисті свого міста. Своїми враженнями від робіт Єлизавети діляться працівники бібліотеки. Оце незабутки. Хочу, щоб в моїй оселі така картина була. Взагалі всіх. Сподобались. Я в шоці. Молодець. В неї композиція така, ви бачите, так, у неї і бісер, і ленточка йде, і ті саме вишивка. Найближчим часом в бібліотеці планується провести виставки «Берегиня долі» і «Берегиня мистецтва». Анонс заходів буде на сайті бібліотеки. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Спільного у студії для вас працює Юрій Пазенко.